Добрий вечір. Вісті на часі сьогодні у випуску про таке. На сьогоднішньому засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив, що 3,5 мільйони працівників бюджетної сфери отримують підвищені зарплати. Сьогодні Міжнародний день театру. Його святкують митці сцени і шанувальники театрального мистецтва. Приведенням годинникової стрілки на одну годину вперед 31 березня запроваджується літній час. А тепер детальніше про ці та інші події. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вимагає від віце-прем'єра Олександра Вілкула розпочати підготовку до протидії можливій повені в Україні. На сьогодні Житомирська, Закарпатська, Одеська, Тернопільська, Хмельницька області не готові до пропуску повені у зв'язку з таненням снігу. Про це сьогодні на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Інформація про ускладнення погодних умов була висвітлена завчасно, наголошують в уряді. Таким чином, в місця очікуваних ускладнень передислокували важку техніку, тягачі підвищеної прохідності та розгорнули пункти обігріву. Завчасно вжиті заходи дозволили уникнути випадків загибелі чи обмороження людей. А катастрофічна ситуація у столиці склалася внаслідок низки суб'єктивних та об'єктивних причин. Такої маси снігу, що випала у столиці, не бачив жоден європейський мегаполіс, наголошують урядовці. Ускладнення відбулося внаслідок величезної кількості автомобілів, у тому числі й транзитних. Небояку роль відіграли й п'ятничні затори. Однак усі ці причини не виправдовують відсутності майданчиків для відстою транзитних вантажівок, нормальної кільцевої дороги та нестачі розв'язок. На перше місце треба поставити будівництво сучасної окружної дороги, яка дозволить розвантажити місто. Але одразу треба усвідомити, що окружна – це принаймні ще два нових мости. Також хочу відповісти окремим критикам, які вимагають взагалі заборонити в'їзд в столицю для фур. Треба розуміти, що в Київ щодоби завозяться десятки тисяч тонн вантажів, товарів першої необхідності, продуктів харчування та інше. Повністю закрити доступ фурам немислимо, оскільки це унеможливить постачання багатомільйонного міста. Для переоснащення комунальних служб потрібно придбати нові вантажівки, дорожню мікротехніку для прибирання дворів, проїздів, тротуарів. Адже на тисячу квадратних метрів території Києва є лише 150 снігоприбиральних машин. Однак снігова стихія – це ще й загроза великої повені та затоплення багатьох населених пунктів, наголошують в уряді. Для убезпечення можливих паводків потрібно максимально швидко вивести сніг та підготуватися до заходів захисту населення. Рахунок іде на години. Повінь ми повинні зустріти з готовими регламентами дій всіх служб, адекватними реальної ситуації. Водозливи та дренажні системи до 5 квітня мають бути повністю очищені від усього, що може заважати сходу води. Місця, які може підтопити вода, максимально захищені. За даними гідрометцентру, значне потепління в Україні очікується уже з 1 квітня. Буквально за тиждень показники сягнуть позначки 20 градусів вище нуля. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій наголошують, техніка та працівники до повені готові. Наразі проводиться постійний моніторинг ситуації. Затоплення території можливе в 11 областях та місті Києві. Рівень негативних наслідків, можливих, я підчеркую, паводкової ситуації буде мінімізований. Я напомню, что согласно этого плана у нас предусмотрено привлечение 90 пиротехнических расчетов нашей службы общей численностью 490 человек и 150 единиц техники. За даними моніторингу Служби з надзвичайних ситуацій, водосховища заповнені лише на 70-80%, тому спроможні прийняти поверхневі води. Основна загроза – підтоплення тих населених пунктів, що знаходяться близько від річок та інших водойм.
Також на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів було винесено питання про підвищення зарплат працівникам бюджетної сфери. Прем'єр Микола Азаров повідомив, що таке підвищення отримають майже 3,5 мільйони працівників освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної сфери та інших бюджетних галузей. При цьому прем'єр-міністр особливо звернув увагу усіх працівників бюджетної сфери, що вони отримають перерахунок за січень-березень цього року, виходячи з нових розмірів посадових окладів. І сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян перебував з робочою поїздкою у Києві для зустрічі з керівництвом уряду та центральних органів виконавчої влади, повідомляє сайт ОДА. Два навчальних заклади області візьмуть участь у національному проєкті «Відкритий світ». Про це голову обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна повідомив керівник Державного агентства з інвестицій та управління національними проєктами України Владислав Каськів. Розпорядженням Кабінету міністрів України затверджено попереднє техніко-економічне обґрунтування національного проєкту «Відкритий світ», створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня на базі технології радіозв'язку четвертого покоління. У Тернопільській області до національного проєкту відібрано такі навчальні заклади – Українська гімназія імені Івана Франка, місто Тернопіль, та Борщівська загальноосвітня школа номер 1. І ще інформація для учасників пробного тестування. 30 березня відбудеться пробне тестування з наступних предметів – історія України, математика, географія, хімія, світова література. А 6 квітня – з української мови та літератури, іноземних мов, всесвітньої історії, біології, фізики, російської мови. Тестування відбудеться у той же час і тих же пунктах пробного тестування, що були заплановані на 23 березня 2013 року. Тернопільські правоохоронці затримали злочинців, які вимагали гроші у приватних підприємців. Сюжет – сектор зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. Трьох жителів Бережанщини оперативники обласного управління боротьби з організованою злочинністю затримали за вимагання 2000 американських доларів. Працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю ОМВС України в Тернопільській області затримано трьох учасників злочинної групи, які займалися вимаганням грошей у жителів Бережанського району. Як вдалося встановити оперативникам, до моменту затримання зловмисників за підозрою у вимаганні коштів у бережанського підприємця злочинці тримали у страху ще одного жителя райцентру. Крім цього, працівниками УБОЗу в ході оперативного супроводу по кримінальному правопорушенню виявлено інші факти вимагань. УБОЗівці вимагачів затримали під час отримання від потерпілого грошей. Коли на руках злочинців замкнулися кайданки, в безпеці відчули себе жителі райцентру, у першу чергу підприємці. Адже цькування і залякування місцевого бізнесмена почалося зі словесних погроз. Зловмисники двічі попереджали молодого чоловіка про те, що він їм винен гроші. Знаючи, що борги надумані, бережанець не мав наміру віддавати власні 2000 американських доларів. Та самовпевненість підприємця змінив випадок, коли вимагачі прийшли до його торгового закладу. Розмовляти уже не стали, одразу перейшли до фізичного переконання. Били, душили скотчем, обмотували обличчя харчовою плівкою, знущалися, поки чоловік не втратив свідомість. Непритомного підприємця знайшов компаньйон. Він викликав карету швидкої. Щойно оправившись від насилля, потерпілий звернувся до правоохоронців. Двоє затриманих раніше судими за скоєння злочинів, а саме за вимагання, шахрайство, грабежі та незаконне зберігання наркотичних засобів. Розпочато кримінальне провадження за статтями 189 частиною 2 та 296 частиною 2 Кримінального кодексу України. В даний час відносно фігурантів обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Невдовзі вимагачі постануть перед судом. Триває розслідування. Нам часто бракує тепла не лише у погоді, але й у серці. Компенсувати цю нестачу можуть добрі справи і дитяча усмішка. Волонтери Тернопільського «Ротар-Акт-клубу» провели благодійну акцію «Спогади дитинства» у Бережанській обласній дитячій школі-інтернаті 1-3 ступенів з поглибленим вивченням трудового навчання. Учасники прагнули подарувати діткам захоплюючу казку, навчити їх цікавих творчих умінь. Чи вдалося їм це, дізнаємось у сюжеті.
Вони такі ж, як і всі інші маленькі люди. Однак цим дітям, мабуть, більше, ніж іншим, потрібні увага і душевне тепло. Тому організатори акції вирішили не лише розповісти, а й показати вихованцям інтернату творчі майстер-класи. Оля Биндас навчала виготовленню іграшок з вовни. Ірина Кубант провела урок бісероплетіння. Разом з Юлією Верстою дітки фотографували, а з Андрієм Мазепою грали на незвичних музичних інструментах. Дуже рада, що приїхала, відвідала цих діток. Вони дуже талановиті. Ми сьогодні валяли котиків. Ми маємо ціле військо таких грижень гарних, сіреньких всяких, з бантиками. І діти дуже зацікавились. Мені було дуже приємно, що вчителі також зацікавилися. Хтось зробив хвости, хтось лаби. Ну, дуже приємно насправді було тут провести цей час. Я сподіваюся, що буду знаходити також час далі приїжджати і будемо знову таке щось робити, якихось тварин. Разом. Для того, ну, щоб ви собі уявляли, що не обов'язково, там, кажу, я вам вже говорила, їхати в Париж чи ще де, щоб реалізовувати якісь ідеї. І вас в Бережанах можна, я тут дуже багато раз фотографувала, реалізовувати дуже цікаві ідеї. У вас є дуже багато архітектури, замок, природи. Тобто, дайте мати вільну нагоду, беріть фотоапарати, надівайте щось цікаве на ваших дівчат, ідіть фотографуйте. Також завдяки волонтерам дітки дізналися більше про арт-терапію, візаж та східні танці. Мені тут дуже сподобалося, які ми танці сьогодні танцювали. Нові рухи, мені ці рухи дуже сподобалися, і особливо музику, під яку ми танцювали. Мені сподобалося дуже сильно керівник, який нас вчив. Я багато нового для себе дізналася, і я думаю, що я буду використовувати ці рухи у школі на танцях. І дуже класний керівник, він дуже все зрозуміло пояснює. У Бережанському інтернаті виховують 126 дітей, 36 з яких – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Незважаючи на таку велику кількість дітей, усі вони – одна велика родина. Кожному з них намагаються приділяти окрему увагу, каже директор Бережанської обласної дитячої школи-інтернату Михайло Старко. Основне завдання закладу – стати для дітей з неблагополучних сімей другою родиною, де би вони відчули затишок, де би вони відчули прихисток, де би можна було дитині дати можливість проявити себе, щоб вона відчула себе повноцінним громадянином суспільства. Акція мала назву «Спогади дитинства». Оскільки щасливі миті та позитивні емоції зустрічі волонтери фотографували та знімали на відеокамеру, то у майбутньому, коли дітки виростуть, переглянувши світлини, зможуть згадати їх. Ці незабутні спогади залишаться у душах діток та їх благодійників на все життя. Тривають шевченківські дні. В обласній філармонії з нагоди 199-ї річниці від дня народження поета відбувся літературно-музичний концерт на поезію Тараса Шевченка «Зоре моя вечірнія», розповідає Тетяна Гамрецька. Романси та пісні на вірші Великого Кобзаря виконала народна артистка України Любов Ізотова. Коли от я приступала до своєї програми, з одного боку мені хотілося показати самотність його, розумієте, його розгубленість. А з іншої сторони, такий великий талант, який живо працював і знайшов собі місце і в Російській імперії, і в Росії, і мав великих друзів, які його викупили, які малювали портрет, щоб його викупити. І ця та велика постать, яка зберігається і донині, і там навіть. Але пам'ять про нього, ця оселя двоповерхова, вона зберігається і зараз в Санкт-Петербурзі в художній академії. Якби хтось хотів, то може зайти і подивитися. Вона є. Ну, а що стосується моєї програми, розумієте, я наскільки знаю, у мене навіть є Кобзар на російській мові, колись мені подарували в Синельниково, в Дніпропетровській області, я була там на гастролях в Дніпропетровську, і потім в гімназії Синельниково. І мені було дуже цікаво подивитися, послухати. І окрім того, взагалі постать Тараса Григоровича Шевченка – це дуже така цікава постать. Хоча б достатньо того, що я колись робила програму про Гоголя, і він казав Гоголю: «Ти смієш, це мій друже, а я плачу». От сьогодні буде і сміх, і плач, і все. Якийсь невеличкий такий концерт, наріз присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, великому генію України.
у пісенному доробку народної артистки композиції на музику Миколи Лисенка, Якова Степового та Костянтина Скорохода. Прозвучали пісні на вірші Шевченка «Ой, одна я одна», «Нащо мені чорні брови» і «Така її доля». Чимало віршів Шевченка ще за його життя перейшли в народно-пісенний репертуар. Вони знайшли відгук у серцях наших сучасників. Терши вода з-під Явора, Яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, Явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюбочиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з катором за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода станом стала. Прийшло дівча воду брати, браво заспівали. Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Справдилося пророкування Лесі Українки, висловлене в поезії на 50-ту річницю з дня смерті Тараса Шевченка. Усе знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Міжнародний день театру встановив у 1961 році 4-й конгрес Міжнародного інституту театру. Відтоді щорічно 27 березня театрали усього світу відзначають професійне свято. Святкують сьогодні не лише митці сцени, а й шанувальники театрального мистецтва. Привітали з професійним святом акторів та режисерів і наші кореспонденти. Заслужений діяч мистецтв України, режисер-постановник драматичного театру студії «Сузір'я» Тернополя Орест Савка вважає, що Бог дав йому дар – збирати таланти. Любов до театру у чоловіка з дитинства. Починалося з самого-самого маленького дитинства. В селі, де, в якому я народився, дуже був такий міцний, сильний драматичний гурток. Було два актори, які грали колись в приватних театрах, які повернулися в село після тої розрухи 39-го року, що в нас так зване визволення відбулося. І якось так було, знаєте, в кожному селі, мабуть, є своя специфіка, щось творити, щось любити. В моєму селі до драматичного мистецтва була колосальна увага. За роки, що працює режисером, Орест Савка поставив чимало п'єс. Твори для постановок обирає на різноманітні теми. У планах режисера залишається вистава, присвячена Українській повстанській армії. Та поки що гідний драматичний твір в руки пана Ореста не потрапляв. Я думаю, що як всякий режисер бере кожну п'єсу по тому, як він мислить, що він хоче сказати і що його зацікавлює. Я дуже тісно співпрацюю з нашим драматургом, письменником, поетом Богданом Мельничуком. Він написав багато інсценізацій. От зараз ми працюємо над Сотниківною Богдана Лепкого, а інсценізація Богдана Мельничука. Ми поставили його п'єсу оригінальну «Акторі блазні». Я думаю, що я ставив Мазепу, гетьмана українського. Тетяна Станько у драматичному театрі студії «Сузір'я» займається понад 5 років. За цей час дівчина встигла побувати в ролі феї у виставі «Попелюшка», Клеї – дружини філософа у виставі «Езоп», власниці кафе-ресторану у виставі «Актор і блазень». І от зараз ми працюємо над виставою «Сотниківна», і тут я граю одну з головних ролей – Олесі. Кожна роль по-своєму цікава, і від кожної героїні я беру для себе щось нове. Над образом працюємо досить довго, прислухаємося до порад нашого режисера Ореста Івановича Савки, стараємося з акторами якось зігратися разом, щоб допомагати їм на сцені, і вони мені допомагають. Партнер Тетяни у виставі «Сотниківна» – Андрій Мазепа. Він грає козака Петра, який закоханий в головну героїню. В образ актор втілився, але зізнається, вуса козацькі дошкуляють.
Дуже велика складність, наприклад, у ці мої вуса, як ви, напевно, помітили, це не мої вуса. І дуже важко з ними говорити, і воно завжди, ну, зазвичай і лоскоче, і відклеюється, і все на купу. Ну, і відчувається такий легенький дискомфорт, і в мові теж важко спілкуватися, тому що репетиції проводяться без вусів. Ну, а так вклинитись в роль дуже цікаво. А Богдан Манюк, граючи у виставах, втілює дитячі мрії. Чоловік з юного віку захоплюється театральним мистецтвом. Уже встиг побувати королем та легіонером римської армії – сотником. Кожен із зіграних персонажів може чогось навчити, переконаний актор. Вистава «Акторі блазні» Богдана Манючука, де я граю професора університету. Знаєте, я сам викладач, педагог і знаю теперішню ситуацію, яка є у нас. І через то мені хотілося показати, яким не треба бути, тому що я показую такого того професора, який заради грошей, все хоче глядати гроші, і вступні екзамени, і випускні екзамени, все гроші. Я показав просто, на мою думку, яким викладач наш не повинен бути, має бути зовсім інакше. І ще інформація про погоду. Справжнє тепло прийде не раніше середини квітня. Такий невтішний прогноз дають метеорологи. Березень не потішить нас сонячною погодою. На вихідні знову обіцяють мокрий сніг з дощем. Коли на Тернопільщину завітає не лише календарна, а справжня весна? Відповідь у наступному сюжеті. Зима триває ось уже 4 місяці. Цьогорічного березня нетипово низькі показники температури повітря і два історичних мінімуми. 18-го термометри показували мінус 18, а 25-го – мінус 15. Останній раз такі низькі температурні показники у ці числа березня були лише у 1963 році. Погода із морозом уночі і плюсовою температурою до 6 градусів Цельсія і вище у день збережеться ще мінімум тиждень. Окремі дні місцями очікується опади 28-29 березня у вигляді снігу та мокрого снігу. 30-31 березня це вже будуть опади в денні години переходити в дощ. Також поступове підвищення температури повітря 28-29 березня. Нічна температура буде в межах від 3 до 8 морозу. Коливання температур прогнозують до середини квітня. Це залежатиме від атмосферних фронтів, які проходитимуть через нашу область. Найнеприємніше – опади у вигляді мокрого снігу, туман, поривчастий вітер. Саме таку погоду прогнозують на ці вихідні. Температурні показники, знову ж таки, будуть коливатися. При проходженні фронту нічні температури можуть досягати позначки 0. Після фронту вони можуть дещо знижуватися до 5 морозу вночі. Тобто таке коливання, нестабільні погодні умови зберігатимуться на Тернопільщині ще найближчі 10 днів. І знову синоптики передбачають можливість повеней та підтоплень, пританені снігу. Ці явища можуть відбуватися у разі відсутності у населених пунктах систем водовідведення чи їх несправності. Внаслідок неконтрольованих чи аварійних скидів води, проривів дамб, захрещення річок можуть траплятися незначні підтоплення. На сьогоднішній день у нас повенева ситуація стабільна і немає різкого коливання рівня води. І все ж таки підвищення рівня води буде залежати від того, які будуть погодні умови. Тобто, якщо це буде поступове танення снігу, якщо це буде поступове підвищення температур і не буде сильних опадів, то ми очікуємо, що повінь цього року прийде по середніх багаторічних значеннях. Якщо б в разі виникла така ситуація, що в нас вийшов би циклон з півдня і мали би сильні і дуже сильні опади, особливо це стосується Карпатського регіону, нашого південного регіону, то, звичайно, рівні води будуть підніматися. Отже, повністю змінити зимовий одяг на весняний ми зможемо лише у другій декаді квітня. А в ніч з 30 на 31 березня о 3-й стрілки годинники по всій Україні переводять на одну годину вперед. Літній час вводиться в останню неділю березня для більш ефективного використання світлового дня і економії електроенергії. Уперше переводити стрілки почали у Великій Британії в 1908 році заради економії і більш раціонального використання електроенергії протягом доби. В США на літній час уперше перейшли в 1918 році. У ніч з 30 на 31 березня переводять стрілки годинників на годину вперед. Ваша думка з цього приводу? Я не задоволена
Звичайно. А взагалі, як ви от налаштовуєтесь на от такий, що ж будуть зміни, як ваш організм? Ну, ви от такі вже... зміни, реагуєте на такі зміни? Година вперед, година назад? Звичайно, це не тільки я, доросла людина, реагую, це всі діти реагують, і це вже всім доказано, і чомусь далі не реагують на нас, на людей, а роблять так, як вважають за потрібне, чи як, не знаю. Придеться тепер на одну годину скорше вставати? Ну так. Так, особливо тим маленьким дітям, які в школу спішать. Дорослим, я ж кажу, простіше, а от малим дітям і взагалі дітям, це на них в першу чергу відбивається. А ми не думаємо ні про себе, ні про наших дітей, звичайно. Ну, можливо, не ми батьки, а просто наша держава в такому стані зараз, що абсолютно людей кинула всіх на призволяще. Треба все проналаштовувати, весь свій день, свій режим. А як маленька дитина, то взагалі дуже тяжко. Ну, погано. Переведення годинників на організм впливає точно так же, як приход весни до земної планети. Весна – це є подовжений день світовий. Подовжений світовий день накладає на людину певні можливості. Але просто справа в тому, що в цьому році в нас зима іде четвертий місяць, весни ми не відчуваємо, і тому нам тяжко встати, хоча вже починається ранок, з п'ятої години вже нас сонячне світло не встає, сонце ще спить, але небо вже світле. На думку експертів, переведення стрілок дозволяє знизити енергонавантаження і поліпшити екологічну обстановку, забезпечує стійку роботу єдиної енергосистеми країни, узгодженість вантажу потоків, організацію теле- і радіомовлення. Однак фахівці стверджують, що переведення годинників негативно впливає на здоров'я людей. Тяжко тим людям, які є жайворонки класичні, а не сови, і тим людям, які мають певні проблеми з здоров'ям. Тут просто треба підходити критично до тої ситуації, подивитися, коли ми лягаємо, що ми їмо і з яким настроєм ми живемо. Якщо тих три складових в нас будуть абсолютно гармонійно доповнювати одне одне, то тоді і людина незалежно від віку, від статі, від умов її праці і від її проблеми з здоров'ям буде почувати себе гармонійно. Те, що проводять годинники на одну годину вперед, як ви ставитесь до таких змін? Розкажіть, чи потрібна взагалі така... Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, думаю, що оскільки вже постійно переводили годинники, то люди вже наші привикли до такого, то думаю, що це не дуже змінить ситуацію. І, ну, звичайно, я проти цього, що переводили годинники, тому що... Особисто ви як реагуєте на такі зміни? Треба вже раніше вставати? Звичайно, на годину швидше потрібно вставати. І для дітей також це... Також відіграє велику роль, тому що на годину швидше прийдеться дітям вставати до школи. Ну, але все ж таки плюс в тому, що на годину швидше і додому будемо йти. Виходить, по старому годиннику на годину швидше, але вже буде на вирі видно. День буде довший? День буде довший, звичайно. Свої плюси, свої мінуси. Ну, переведуть стрілки годинників на одну годину вперед самовихідними. У ніч з 30 на 31 березня. Чули ви про це? Чула. Як ваша думка з цього приводу? Потрібно це робити взагалі? Я думаю, що ні. Особисто ви як реагуєте на такі зміни? Я вже пенсіонерка, то я так вже реагую, бо я вже собі можу нікуди не спішити. Поспати, полежати, так. Власне. Але якщо, то я думаю, що не треба цього робити. Останні дослідження показали, що перехід на новий час здатний викликати стреси, порушення сну, збій у роботі імунної та серцево-судинної системи, а також проблеми з обміном речовин. Це вся інформація. Дякую, що ви з нами і зустрінемось у наступних інформаційних випусках.